Контрольно-пропускний пункт номер 1. В цьому приміщенні на декілька моніторів виводиться відео з понад 120 камер спостереження. В табірному містечку проглядається кожна точка, дорога, будівля, під'їзд. На території звели 11 казарм, 10 з яких для чоловіків, в кожній по 240 місць. І одна для жінок кубрикового типу. Струнко! Вільно! Вільно! Тепло, завжди є гаряча вода. Затишно. Кімнати на 4 чоловіка, 2 шафи, стіл, телевізор. Дуже зручно. Є на 4 ліжка кімнати, є на 6 ліжок. В казармі для прання є автоматичні машинки, душ, сушарка, опалення. Раніше, коли жили у наметах, доводилось колоти дрова для буржуйок, додає жінка. Казарми для чоловіків іншого типу. В приміщенні 120 місць, таких в будівлі 2. В кожному з них є кімната зберігання майна роти, приміщення для зберігання зброї, кімнати підготовки офіцерів тощо. Ліжка двох'ярусні, матраси нові, одіяла напівовольнені. Все новеньке, все чистеньке. Тумбочки також знаходяться у кожного персонального військовослужбовця. Тобто не так, як колись на одного службовця, на двох військовослужбовців одна тумбочка. Казарми забезпечені автономним водопостачанням, електрикою та опаленням. Остання подається з котельні, яка працює на твердому паливі. Для спортивних занять на свіжому повітрі облаштували 2 футбольних поля, 2 волейбольних та майданчик з тренажерами. Бійці діляться на 2 категорії. Ті, хто займається спортом майже професійно для себе, ті займаються звичайно чаще. І є базові моменти, де повинні займатися. Тобто є спеціальні години, коли військовий підрозділ повинен займатися. І є ті, які займаються рано, до підйому, можна сказати так, навіть є такі групи, і займаються вже вечором. Бригада розбита на підрозділи, може одночасно виконувати різні задачі. Поки частина бійців забезпечує охорону самого містечка та заступає в різні наряди, інші мають змогу відточувати бойові навички на самому полігоні. Наприклад, зараз танкісти виконують практичні маневри. Наступальна тактика, організація бою та безпосередній бойовий контакт. Але без пострілів. Зараз для цього використовується система лазертагу. Якщо ви звернете увагу, на стволі є лазерний прицел, а також стоїть камера. Відповідно, ці прибори це вироблені безпосередньо нашими вже українськими виробниками, і вони дають спроможність в кінці занять оцінити дії кожної одиниці техніки, тобто ураження і відповідно дати в кінці навчань реальну оцінку по ураженню тих чи інших цілей. Їдальня. 2 зали загальною площею 7 тисяч квадратних метрів. Це одна з них. За 1,5 години тут можуть поїсти 2,5 тисячі людей. Варіанти їжі військові можуть вибирати за смаком. Тушена картопля, 2 вибори м'яса, свинина і курятина. Овочеве рагу, свинина і вінегрет. Дуже смачно. Це ваші повари? Це наші повари, наша бригада. На зараз завершили першу чергу будівництва табірного містечка. Інфраструктура буде розширюватись, розповів виконуючий обов'язки заступника командувача сухопутних військ Олександр Голоднюк. Ще плануємо ми побудувати штаб для керівництва військової частини. Плануємо побудувати медичне приміщення для медичного пункту. Плануємо побудувати місце для техніки, щоб воно було не на землі стояла техніка. І, звичайно, потрібно ще нам тут зробити осередок для дозвілля особового складу. Ми плануємо, що штаб, майданчик для техніки, медичний пункт, ще адміністративні будівлі ми закінчимо до кінця цього року. Гроші Міністерства оборони, генеральний штаб запланував. На території висаджено дерева та декоративні кущі. Функціонує система зрошення. Пішохідні доріжки та територія в цілому освітлюється. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.